Гірська міська територіальна громада. Офіційно громада зареєстрована лише восени 2020 року, проте вона має довгу спільну історію. Розвивались з розвитком вугільної промисловості. Дійсно, полгорода не содержали. Було множество різних магазинів, обувна фабрика, хлібозавод, музикальна школа, консервний завод, совхоз. Тож не дивно, що і сьогодні основи економіки громади, окрім сільського господарства, складають саме вугільні підприємства. На її території діє 4 шахти. Це робототна шахта. В кожній сім'ї є хтось, хто так задіян. Син, либо отець, дуже великий процент сімей, в яких вся сім'я задіяна в різних процесах для добичі. Тому це лінія, яка всіх з'єднує. Однак не шахтами єдиними живе гірська спільнота. Рекреаційний потенціал для відпочинку у громади теж величезний. Мальовничі береги Сіверського Дінця, лісові масиви, ставки, крейдяні гори. Особливо багато місць, де можна відпочити, поблизу селища Нижнього. Адже саме тут знаходиться колишня туристична база Стаханівська, яка при наявності гідного фінансування знову стане осередком рекреації. У нас тут донец, за донцом сразу там озера є, там і рибалка, і ліс у нас лиственний, і хвойний є. Для віддиха людей є лише місце виключительне. Гірська громада відкрита до інвестування у сферу туризму. Громада активно бореться зі стереотипним сприйняттям шахтарського краю. Насправді, це прогресивна спільнота активних та ініціативних людей, загартованих тяжкими умовами праці в шахтах, сміливих, цілеспрямованих. Таких, що вміють ставити цілі та здобуватись до мети. І саме ці люди за активної підтримки керівництва громади та місцевого бізнесу розробляють і реалізують проєкти, спрямовані на покращення життя спільноти та розвиток культури. Впровадження новітньої системи вуличного освітлення, облаштованої сонячними панелями. Мурал на спортзалі міста Гірського. Проєкт «Громада проти пластику. Від мрії до дії», мета якого – покращити екологію та впровадити систему збору твердих побутових відходів. Постійною турботою адміністрації та місцевих підприємств є забезпечення розвитку сфери фізичної культури та спорту. Регулярно проходять змагання з футболу та волейболу. Реконструйована спортивна зала міста Гірського, а поруч з нею відновлений парк та тренажери «Просто неба». Та нещодавно побудоване футбольне міні-поле. Позитивним є також використання адміністрацією інклюзивних підходів при покращенні благоустрою громади. Іде ремонт у школі, у гімназії, у інтернаті, де ремонт, у дитячому садочку. Все перелічене – лише невелика частка проєктів неймовірної проактивної спільноти. Тож зовсім не дивно, що саме гірська громада є тим місцем, де кожен може знайти власну бізнес-ідею та втілити її в життя. Чудовим прикладом є міні-пекарня, засновник якої Олексій Гончаров раніше не мав жодного досвіду у пекарській справі, але не злякався труднощів, вивчився, знайшов грант на відкриття та вже сьогодні радує громаду безліччю різновидів смачної випічки. На утро, щоб була свіжа, готова і тепла. У мріях мешканців збудувати масштабний освітній хаб заради подальшого розвитку інноваційності та освіченості громади. І вже сьогодні вони роблять кроки назустріч цій мрії. В дитячій бібліотеці проводяться арт-студії для дітей, створені ігрові зони. Проходили заняття у школі комп'ютерної грамотності для дорослих. Одною з задач своєї активної діяльності, звісно, бачу, привлекати більше людей. На цьому етапі важливо показати людям, що можна так зробити. Спільнота відкрита до нових сучасних умов і глобальних змін. Регулярно проводяться тренінги по зготуванню мешканців з гендерної політики, проєктного менеджменту, фандрейзингу, бізнесу. Навчання, активність, обмін досвідом з іншими громадами – це те, що зараз є. Тому що в наших силах активізуватися, бути активними. Гірська громада. Активна у 4 зміни. В будущем хотят все видеть больше инфраструктуры для развития детей. От музыкальных школ до разных секций. Все видят больше рекреационных зон, зон отдыха, технопарк, экономическое развитие, привлечение инвестиций.